Серед демократів Сполучених Штатів Америки ходять чутки, що на з'їзді у серпні цього року Байден зробить грандіозний жест. Пише про це видання «Шпігель» і говорить, що, можливо, він навіть знімить свою кандидатуру з президентських виборів і запропонує замість себе колишню першу леді Сполучених Штатів Мішель Обаму. Про Мішель Обаму, якщо я не помиляюся, ходили чутки ще з вересня місяця. У Байдена таки намагаються переконати, що йому не варто балотуватися, чи що розуміти із цієї тези і таких повідомлень у ЗМІ? Я думаю, в першу чергу треба розуміти, що як мінімум у демократичної партії є такий певний запасний план. І цей запасний план, він може бути введений в дію за двох умов. Перша умова – це, власне, об'єктивна, яка пов'язана з віком і здоров'ям діючого президента. Якщо, наприклад, будуть якісь там побоювання, що він не зможе ефективно виконувати свою діяльність в майбутньому, то він дійсно може відійти від цього і не брати участь у балотуванні. А другий момент пов'язаний з тим, що можуть звернути увагу на рейтинги, на те, що, наприклад, там на середину літа, коли буде відбуватися з'їзд демократичної партії, наприклад, рейтинги не будуть дозволяти там з впевненістю дивитися у майбутнє, бути впевненими там, скажімо, в перемозі, і тоді можна буде зробити такий от крок, поміняти, скажімо, представника від демократів на президентських виборах. До речі, це не потребує окремо праймеріс, там так прописана процедура, що рішення приймає власне партія, керівні органи партії, і якщо є узгоджена кандидатура, вони її висувають, і я думаю, що демократи її там можуть, власне, підтримати. Чутки дійсно про це ходять достатньо давно, і як варіант ми можемо враховувати таку, скажімо, можливість, хоча поки вона є такою дуже-дуже-дуже умовною, оскільки Байден взагалі демонструє там достатню впевненість там в своїх силах, вважає, що він може там перемогти Трампа, планує там з Трампом дебатувати і так далі. Тому подивимося ближче до там початку літа, вже більш-менш буде зрозуміло, куди рухається ситуація. Але якщо, наприклад, це відбудеться, то для Трампа це явно буде не дуже така приємна історія, приємна несподіванка, неприємна несподіванка. І йому прийдеться дуже сильно змінювати свою, мабуть, тоді кампанію і думати, як реагувати на ті нові виклики, які можуть перед ним виникнути. Оскільки Мішель Обама, це явно та людина, яка має відповідний рівень підготовки, має досвід першої леді, тобто вона бачила, як приймаються рішення зсередини Білого Дому. Вона освічена, вона дуже добре вміє комунікувати. І дуже важливий момент, її вставляли в різноманітні там рейтинги, і в цілому її значна частина американців ставляться до неї достатньо позитивно. А тут ще й бонусом може йти той факт, що вона може стати потенційно першою жінкою, яка переможе на президентських виборах, ще й представницею афроамериканців. Тобто тут насправді є такі плюси, які дуже складно, скажімо, Трампу буде там подолати. Але це поки одна з версій, один з сценаріїв, який не є якимось там імовірним, а невеличка ймовірність певна існує. Але більш чітко буде зрозуміло, я думаю, десь в червні місяці. Пане Ігоре, як для Трампа буде це несподіванкою, то це нас, можливо, поки мало хвилює, а тут цікаво, як це буде для України. Що нам очікувати, якщо і дійсно Мішель Обама буде висуватися у кандидати на президента Сполучених Штатів Америки? Як взагалі її політика щодо України відрізняється від політики того ж Байдена? Що ще раз? Я вибачаюсь, я не почув, підвисла трошки. З приводу Мішель Обами, як вона буде, зокрема, ставитися до України, як її політика відрізняється від політики того ж Байдена? Я думаю, що кардинальних якихось змін нам не слід очікувати, якщо ми беремо варіант, наприклад, що вона буде брати участь. Чому? Тому що, по-перше, вони представляють демократичну партію. В демократичній партії є певний консенсус на сьогоднішній день стосовно підтримки України. Тому тут якихось кардинальних змін, я уточню, кардинальних змін, що на краще, що на гірше, вони мало ймовірні. І в цьому плані, навряд чи щось там може змінитися
сильно в той чи інший бік. Тому ми можемо тут розраховувати на певну спадковість політики, яка була і є у нинішньої адміністрації, може бути теоретично там у наступної адміністрації. Оце важливий дуже момент, що нам не слід очікувати на якісь там сюрпризи, але не сюрпризи як приємного, так і неприємного характеру. Звичайно, якісь там певні коливання, певні зміни, вони можуть мати місце, але вони не будуть принциповими. Тобто, це не така різниця, як, наприклад, між, там, умовно кажучи, Байденом і Трампом, або окремими іншими кандидатами, тими, хто хотів би брати участь там від демократичної партії, наприклад, в виборах, але вони її не будуть брати. От у них були серйозні там і інші розбіжності щодо підходів стосовно України. Думаю, що у Мішель Обами, якщо ми там гіпотетично беремо цей сценарій, за великим рахунком якихось нових підходів не буде. Це буде продовження тієї політики, яка є на сьогоднішній день. Хоча їй прийдеться, мабуть, зіткнутися, як варіант, ми так зараз дуже гіпотетично говоримо, з певною критикою в бік свого чоловіка, тому що я нагадаю, що якраз тимчасова окупація Криму відбулася за часів Обами, і значна частина американців до сьогоднішнього дня вважає, що Обама якраз не надто ефективно відреагував і повинен був реагувати по-іншому. Трамп розробив детальний план мирного завершення війни в Україні, проте до виборів його розголошувати не планують, пише The Telegraph. І повідомляється, що лише під час виборчої кампанії Трамп наголошуватиме на тому, що такий план існує, не буде вдаватися у подробиці і зосередиться на заявах, що він припинить війну. В принципі, він і зараз на цих заявах зосереджується, але про мирний план від Трампа ми, пам'ятаємо, писали іноземні ЗМІ, і цей план передбачає, що Україна відмовляється від тимчасово окупованого Донбасу, Криму, і таким чином завершується ця війна. Що ви думаєте про ось такі ігри від Трампа, що він не буде начебто зараз вдаватися в подробиці? Він в подробиці не буде вдаватися, тому що, мабуть, в нього немає реально розробленого детального плану. Робота над ним ведеться, така інформація була, і кажуть, що там є кілька аналітичних центрів, і окремі люди з його оточення, які відповідають, наприклад, за інформаційно-аналітичний супровід його там діяльності і підготовки до його майбутнього можливого президентства, вони, звичайно, якісь там сценарії пропрацьовують. І я думаю, що якісь там зі сценаріїв стосовно російсько-української війни він є. Він навряд чи є дуже деталізованим і таким, що дійсно може бути там відразу використаний на практиці. Тут треба ще розуміти, що у Білого Дому навіть зараз немає такого чіткого сценарію, і вони більшою мірою там тактично підлаштовуються під ті чи інші події, які відбуваються власне в контексті російсько-української війни. Тому Трамп просто створює з одного боку таку, знаєте, видимість або ілюзію, що він вже думає про серйозні речі, тобто це якби повинно йому надавати в інформаційному плані додаткові бонуси, що дивіться, я вже там планую, як я буду вирішувати глобальні якісь там питання. В мене є план, але я вам про нього не скажу. Не скаже він, тому що він по-перше, точно ще там не доведений до стану якоїсь там реальної пропозиції. А по-друге, він може деякою мірою бути контроверсійним. Тобто Трамп може спробувати зробити такий крок, якось швидко дуже посадити за стіл перемовин, наприклад, там Путіна і Зеленського. Він про це говорив, і якимось чином там регулювати ситуацію. Але тут не треба забувати про одну дуже просту річ. Президент Сполучених Штатів Америки не є автократом і не є королем, тобто абсолютним монархом. Це не людина, яка може так класнути пальцями і приймати якесь рішення, і це рішення буде обов'язкове для виконання всіх, хто є в Сполучених Штатах Америки. Він все одно багато таких речей повинен буде узгоджувати, мало того, там, що зі своїм урядом, але й в тому числі з Конгресом і Сенатом. А республіканці на сьогоднішній день, наприклад, Сенат не контролюють. Тобто там більшість демократів. Тому в цьому контексті Трамп явно не зможе швидко вирішити те, про що він говорить. Він буде цими питаннями займатися. Можливо, більше деталей ми побачимо під час дебатів, які там плануються, або йому прийдеться рано чи пізно цей план якось озвучити. Але все буде залежати там від рейтингів. Якщо він буде бачити, що рейтинги десь там зменшуються, то він буде більш відвертіший і буде говорити якось про якісь там свої наступні кроки. Але знов-таки, в нього ці кроки дуже часто є такі відверто популістичними, щоб просто привернути увагу, показати, що якусь проблему ми швидко вирішимо, але без конкретики, як саме ця проблема буде вирішуватися. І стосовно України, і стосовно Росії, я думаю, в нього на сьогоднішній день така позиція. Є якісь загальні абриси того, що він хоче якби робити, але як він буде це робити, навіть він сам не знає.
Про мирні плани та завершення війни планує говорити і Сі Цзіньпінь у Парижі. Він закликав шукати хороших шляхів вирішення української кризи. При тому, які можуть бути хороші шляхи, якщо він знову ж таки повномасштабне вторгнення Росії називає кризою. Чого очікувати від цих перемовин Сі Цзіньпіна із Макроном? Ну, він українською кризою це називає, тому що вони таке почали вживати поняття з самого початку, і треба розуміти нам, що він буде його вживати і надалі. Це така специфічна позиція Китаю. Вона нам неприємна, вона нелогічна, ну, це зрозуміло, вона не відповідає дійсності, але Китай буде це робити і надалі, тому нам тут прийдеться, мабуть, змиритися саме з такими формулюваннями. А от насправді, що буде далі, багато що залежить від тих перемовин, які будуть між Сі Цзіньпінем і Макроном. У них дуже серйозний такий план цього спілкування, причому значна частина цього спілкування буде відбуватися в такому міжособистісному форматі. Вони там будуть і поїдуть, точніше, до, якщо не помиляюсь, до місця, де народилася мама там Макрона, тому що Сі Цзіньпінь Макрона возив, до речі, показував, де його батько народився. Тобто, і скоріш за все, от під час таких от поїздок вони зможуть відверто поговорити про достатньо багато речей, які є важливими як для Китаю, так і для Франції. І точно тема російсько-української війни там буде підніматися. Тому з великою ймовірністю Макрон передасть десь бачення Франції, бачення Європейського Союзу щодо ролі Китаю у врегулюванні цієї війни. Ну, а Сі Цзіньпінь і озвучить, до речі, там не прямо, але зрозуміло, думаю, для Сі Цзіньпіня, що він за це зможе отримати. Або не отримати, якщо Китай надалі буде отак дуже мляво реагувати і співпрацювати тісно в деяких сферах з Російською Федерацією. А потім Сі Цзіньпінь, я думаю, буде думати, він однозначно відповідь відразу давати не буде. А те, що до чого він дійде і що він надумає, ми побачимо не за заявами. Заяви можуть і залишитися такі, які були раніше. А ми побачимо за конкретними діями. Наприклад, там скорочення торгівлі певними товарами з Російською Федерацією, продовження блокування китайськими банками російських клієнтів, або там відправлення представника Китаю, наприклад, міністра закордонних справ, на мирну конференцію в Швейцарію. Тобто, якщо такі кроки будуть зроблені, тоді ми можемо зробити висновок, що Макрон переконав Сі Цзіньпіня, і Сі Цзіньпінь вирішив діяти більш активно, да, стосовно там регулювання російсько-української війни. Якщо всього нічого не буде, ну тоді, значить, можна розуміти, що Сі Цзіньпінь залишиться при своєму, але в нього насправді дуже патова ситуація. Йому все одно прийдеться якось з Європою і Сполученими Штатами, в тому числі по питанням Росії, домовлятися. Тому що без виходу і розширення присутності, точніше, Китаю на цих ринках, економіка Китаю просто не переживе ту стагнацію, в якій вона зараз знаходиться. Тут знаєте, що цікаво, чи буде Сі Цзіньпінь вмовляти Макрона, наприклад, не відправляти свої війська до України, бо французький президент знову зробив заяву про введення військ до України, каже, що це спроба створити стратегічну двозначність для Росії. А стратегічна ося двозначність, вона взагалі працює, тому що сьогодні ж була реакція вже від Кремля, що вони там будуть проводити навчання своєї ядерної зброї. Ну, знову беруться за ядерну дубіну, бо це, мабуть, єдине, що може у них працювати. От якраз через те, що вони говорять про те, що вони будуть проводити ці навчання, оця стратегічна невизначеність працює, тому що це змушує їх нервувати, це змушує їх шукати, росіян, шукати якісь нові сценарії, розробляти ці сценарії, і що найголовніше, витрачати на ці сценарії ресурси. Тобто вони повинні тепер вводити додаткову переміну в ті розклади, які в них там були. От вони вважали, що ми воюємо виключно проти військ України, ну, хоча вони розказують, що вони проти НАТО воюють, але ми все це розуміємо, да? Вони воюють там виключно проти військ України, а от тепер для них може з'явитися переміна, що там можуть бути війська якихось там країн НАТО. І це вже зовсім інша історія. Чи буде Сі Цзіньпінь вмовляти Макрона цього не робити? Ну, він, скоріш за все, публічно там заявить, що ми за миролюбство, якісь там мирні плани, не треба ескалувати ситуацію там і так далі. Але тут є одна проблема. Китай дуже любить постійно наголошувати в усіх своїх виступах стосовно суверенітету, територіальної цілісності, власне, Китаю. І що якісь там рішення, які приймає Китай, він приймає, тому що він суверенна держава і вважає за потрібне це робити. Ну, тому французи тут можуть такою ж зброєю відповісти Китаю. Власне, це суверенна позиція країни, і вона може таке рішення приймати, якщо виникне така, скажімо, там потреба. Тому, може, Сі Цзіньпінь скаже, що окей, я там про щось подумаю, але ви тільки не вводьте війська, але тоді знов-таки історія з цією стратегією
політичної невизначеності, вийде, що спрацює. Тому що просто заявами Макрон може підстегнути того ж Сі Цзіньпіня до більш активної позиції щодо врегулювання російсько-української війни. Тому що Сі Цзіньпінь буде розуміти, що а мало ли як там воно відбудеться. А тут Макрон якби пообіцяє, окей, ми поки що ми цього робити не будемо. Тим більше він про це ж постійно каже, що поки що мова про це не йде, але колись, why not, да? І в цьому контексті лідеру Китаю прийдеться враховувати оцю нову ситуацію і те, що ті заяви, які зараз роблять представники європейських країн, вони в майбутньому можуть виглядати вже не заявами, а бути реалізовані на практиці. Кажуть, що саме лідер Китаю впливає на Путіна з приводу застосування цієї ядерної зброї. Після отаких слів та реакції Кремля, чи там же ж відбудеться зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном, чи може щось повпливати на подібні рішення, дії саме Російської Федерації? Російська Федерація зараз просто займається стандартно своїм шантажем і інформаційною спецоперацією. Зрозуміло, що ці навчання зі стосування тактичної ядерної зброї – це така чергова пугалка, шантаж для західних країн, пугалка для України і підвищення власної значимості власне для росіян, да, показати, що в нас вони є. Я думаю, що коли вони ці навчання, вони які готуються до цих навчань, зараз, коли вони почнуть проводити там перевірку, ще з'ясують, що в них там половина цієї зброї просто в недієздатному стані знаходиться. Але те, що там Китай проти цього, так всім це ж відома історія. І я думаю, що росіяни явно якимись закритими каналами там попереджають китайців, що це ми просто проведемо навчання, але звичайно ми зброю використовувати не будемо. Тому що тут позиція Китаю якась принципова. Вони категорично проти прецедента використання ядерної зброї, неважливо там проти кого її Росія буде використовувати, оскільки це становить загрозу національним інтересам власне Китайської Народної Республіки. А Путін до Китаю, він, звичайно, змушений прислухатися. Тому він може проводити якісь навчання, вони будуть писати про те, що в них там все супер і так далі, але далі цих якихось навчань і заяв справа не піде, тому що Китай просто не дає на це добро. І більше того, він разом з Індією передає закритими каналами дуже жорстку позицію стосовно цього. І ця позиція не помінялася. І Путін, зрозуміло, її змушений враховувати. Пане Ігоре, щиро дякую вам за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку.